Питання таке, дивіться, якщо будуть такі умови, які, не, скажімо так, точніше, які умови можуть бути такі, на які Україна не піде у реінтеграції Донбасу, і нам доведеться відмовитись від окупованих територій, і доведеться побудувати стіну на лінії розмежування, як із сектором газу? Якщо у нас в цілому ми не зможемо знайти діалог, якого дійсно не було, якщо ми не зможемо на нормандському форматі, я це відчую, просто як людина, якщо я відчую, що не буде діалогу, діла не буде. Я це відкрито скажу на нормандському форматі. Якщо я відчую, що ми дійсно всі готові, тому що хочемо ми, хтось хоче на нормандському форматі, а хтось готовий може бути. Якщо я відчую, що всі готові щось робити для того, щоб припинити війну, ми будемо це робити і будемо говорити про формат виведення військ і таке інше, іти по цьому сценарію. Да? Якщо я відчую, що ні, що там йдеться про те, що ми не зможемо ніяк контролювати ні вибори, ні наш кордон, ніяким чином, якщо я це відчую, я повернусь до вас, і ми будемо більше ніколи не будемо йти, найближчим часом, не будемо при всій цій владі, не будемо йти по цьому плану, а будемо шукати інший варіант.